Ось таких вправ починається день 9-річного Йосипа. Зарядка за допомогою м'яча, вправи на велотренажері та дихальна гімнастика. Зараз без цього не обійтись, каже мати хлопця, пані Тетяна. Розповідає, коли сину було лише 2 роки, стали помічати певні порушення у розвитку. А вже згодом лікарі поставили невтішний діагноз – спинально-м'язова атрофія. У мене ж він третя дитина, і я бачила, що щось не так він розвивається. Він коли ходив, падав, слабость в ніжках в нього була. По ступеньках, по сходинках він не піднімається до цього часу. Він ніколи не міг піднятися по сходах. І я зразу вже до врачів, я думала, то щось ортопедична в нас проблема, ортопед там ніякий. Потім ми попали до невропатолога, зробили нам генетичний аналіз на СМА, і він підтвердився. Ця недуга впливає на силу м'язів і здатність рухатись, тому Йосип слабшає з кожним днем. Відбувається це внаслідок руйнування рухових нейронів, сигнал від них слабший і не потрапляє до м'язів спини, ніг, частково рук. Ті не скорочуються, поступово атрофуються, викликаючи проблеми з диханням та викривлення хребта. Вже зараз у дитини виражена деформація грудної клітини, що може призвести до ускладнень з диханням. Хвороба прогресуюча, вона прогресує, і вона, бачите, він ще, коли йому було 4 рочки, за ручку ми 2 кілометри пішком він міг пройти. Зараз він по хаті вже важко ходить. Хвороба прогресує, забирає в нього можливість ходити, а з часом і буде забирати можливість дихати. В нас вже дихальні гімнастики ми з ним робимо. До школи хлопець не ходить, вчиться на дому, однак проявляє неабияку жагу до знань. Найбільше любить англійську мову та інформатику. Я коли виросту, хочу стати комп'ютерщиком. Мене мама записала була на уроки IT, я там навчився, мені полюбилося, я захотів. Щоб доглядати за сином, пані Тетяна була змушена залишити роботу. З ним постійно треба бути вдома. За день він приймає 10 препаратів підтримуючої терапії. То все по часах, до їди, під час їди, після їди йому треба давати. Лікування хвороби дуже дороговартісне, мова йде про сотні тисяч євро. Тож усіх небайдужих просить про допомогу. Один рік лікування на одного пацієнта коштує понад 5 мільйонів гривень. Пожиттєві лікування спінра за перший рік вводиться 6 ін'єкцій, це як іде як блокування хвороби, зупиняє прогресування, загрузочна доза. І потім пожиттєво по 3 ін'єкції в рік. Спінра за 70 тисяч 415 євро – це ціна Україні. Найбільше, чого зараз потребує дитина – повноцінного лікування. Кожна копійка може допомогти врятувати 9-річного Йосипа. Реквізити для допомоги ви бачите на своїх екранах.